У ряді закарпатських ЗМІ йдеться про те, що в кількох лікарнях краю є експрес-тести для виявлення коронавірусу COVID-19. Хоча медзасоби, які передаються в лікарні, можуть бути марковані брендами європейських компаній, без перевірки відповідними компетентними органами України та видачі сертифікату відповідності, все це може бути неякісною продукцією та простими підробками. Як повідомляють джерела в Закарпатській обласній інфекційній лікарні, сам по собі експрес-тест взагалі не дає 100% гарантії щодо наявності чи відсутності в організмі інфекції на COVID. Саме тому зразки біологічних досліджень з областей відправляють до лабораторії Центру громадського здоров'я в Києві. Днями на територію України повернулась понад 100 000 заробітчан. Велика частка українців – це закарпатці, які роз'їхались селами області та повинні витримати 14-денну ізоляцію. А в разі наявних симптомів ОРВІ – звернутися до медиків. Ну а якщо згадування експрес-тести вкажуть на відсутність хвороби у насправді інфікованої людини, то інфікування розповсюджуватиметься надалі. Наразі через ефір нашого телеканалу звертаємось до головних лікарів медзакладів, де є тести на COVID. Продемонструйте їх широкому загалу. Покажіть сертифікати відповідності хоча б у соцмережах, аби уникнути соціальної напруги та заспокоїти закарпатців. Ну і нагадаємо, за порушення правил, що призвело до поширення хвороби, каратимуть арештом на 6 місяців, обмеженням волі на 3 роки. Зокрема, йдеться про поширення небезпечних інфекційних захворювань, як коронавірус.